Меморіальну дошку на честь старшого солдата 92-ї механізованої бригади Олега Бондаренка відкрили сьогодні у Миколаєві. Зробили це на фасаді багатоповерхівки, де він жив з родиною. Загинув військовослужбовець 2 березня 2016 року на Луганщині. Це Потьомкінська, 17, звичайна миколаївська 10-та поверхівка. Усе життя герої АТО промайнуло в цьому будинку. І сьогодні у такий спосіб вшановують його пам'ять. Поки вони вирішують свої побутові питання, обирають сорти картоплі на ринку, сьогодні на сході нашої держави відбуваються бойові дії. Гинуть кращі хлопці, кращі українці, молоді, перспективні люди, які могли будувати місто. Олега Бондаренка мобілізували навесні 2015 року. Служив кулеметником у 92-й бригаді. Чоловік дуже ставився сильно до чіткої задачі, які ставила йому держава на охороні держави. Дуже прикро, що у нього сталася дочка, сама без батька. Ми дуже з ним спілкувалися, ну, він дуже багато ходив у розвідку. Тобто, як би, був хлопець гарний, добрий, тобто, відзивчивий. Під час виконання бойового завдання, а саме патрулювання території, коли військові переходили по містку через річку Євсух поблизу села Артема, Олег Бондаренко був вбитий кулею снайпера. До демобілізації військового залишалося кілька тижнів. Йому було 29 років. Вдома чекали батьки, дружина та маленька донька. Прийшов воєнкомат, взяв повістку. Мамка, я піду. Я кажу, синок, ти що? Мама, хто як не я? Настоящий герой. Я вважаю свого сина. Після промов усі присутні поклали квіти до меморіальної дошки. Рік ночі сльоза скотила страву зелену. Як раніш, як Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».